вечір. Добрий час новин на Інтері. До вашої уваги вся важлива інформація станом на цю годину. Я Володимир Андрієвський. У центрі Києва пограбували народного обранця, обчистили авто депутата з фракції партії регіонів Андрія Пінчука. Напередодні на Печерську зловмисник розбив скло задніх дверей Лексуса і поцупив портфель нардепа. У ньому були паспорт громадянина України, айпад, портмоне, 180 тисяч гривень і кілька сотень доларів США. А ще ключі від квартири. Сьогодні потерпілий приїхав на роботу не на власному Лексусі, а на службовій Шкоді. Розповів, що на момент інциденту тренувався у спортзалі. Водій був біля машини, але відійшов на кілька хвилин. Цього виявилося достатньо, аби обчистити автомобіль серед білого дня. Від крадіжки не вберегла навіть стоянка з камерами та охороною. За словами депутата, крадій утік на авто, яке вже місяць перебуває у розшуку, а правоохоронці не можуть спіймати зловмисника, бо той постійно міняє номери. Андрій Пінчук каже, що тепер ніколи не буде залишати особисті речі в машині. Цікаво, що найбільше шкодує не про втрачені гроші. Самое обидное, вот за что я больше всего расстроился, пиджак, хороший костюм, только мне нравился, я когда-то в Риме купил, штаны и рубашка. То это тоже украл, вот это вот удивительно. Обережно, міліція на дорозі. У Сімферополі іномарка намагалася проскочити на червоне світло, але невдало. Hyundai буквально протаранив Рено. Двох постраждалих забрала швидка. За попередньою інформацією, в Hyundai були працівники кримського міліцейського главку. На запису з відеореєстратора видно, як автомобілі починають рух на зелене світло. Справа на червоне, навіть не гальмуючи, вискакує Hyundai. Його номер зафіксований на відео. Втім, пізніше, коли даїшники складали схему дорожньої пригоди, номер машини зник. У кримському керівництві МВС від коментарів поки утримуються. Сьогодні стало відомо про смерть колишньої співкамерниці Юлії Тимошенко по Лук'янівському СІЗО Світлани Макеєвої. Вона померла від раку шлунка. Про це повідомили у прес-службі Батьківщини. Однопартійці екс-прем'єра не виключають, що хвороба могла розвинутися і через систематичні спроби отруєння. Адже Макеєва харчувалася тим, що готували в СІЗО. Через це наполягають на черговому обстеженні Юлії Тимошенко. Втім, загально відомо, що саме через побоювання за своє здоров'я Тимошенко їла лише продукти, які їй передавали з волі. Державна пенітенціарна служба поки що не дає коментарів щодо смерті Світлани Макеєвої. У камері разом із Юлією Тимошенко в Лук'янівському СІЗО Світлана Макеєва провела кілька місяців у 2011 році. Начальника управління з питань землекористування та містобудівництва КМДА взяли під варту у вересні 2010-го. Її звинуватили в незаконній передачі землі. Ця кримінальна справа стала черговим епізодом у низці гучних судових процесів над молодою командою мера Києва Леоніда Черновецького. Відомо, що Макеєва чимало курила, а у Юлії Володимирівни алергія на тютюновий дим. Тож саме на прохання Тимошенка її співкамерниці відмовилися від поганої звички. Принаймні так розповідав чоловік екс-прем'єра Олександр Тимошенко. За словами того ж Олександра Тимошенко, саме Макеєва попросила встановити в камері номер 242 холодильник і телевізор. Навесні 2012-го співкамерницю екс-прем'єра випустили з Лук'янівського СІЗО на підписку про невиїзд через погіршення стану здоров'я. До речі, кримінальна справа стосовно Макеєвої досі перебуває у суді. Джерела в управлінні охорони здоров'я підтвердили, що Макеєва померла від онкозахворювання в одній з лікарень столиці, в якій саме – невідомо. Антона Чепуренко, новини телеканал «Інтер». Секс-скандал у Великій Британії. Віце-спікеру Нижньої палати парламенту навіть довелося піти у відставку. Найджела Еванса вкотре звинуватили у скоєнні злочинів сексуального характеру. Цього разу йому інкримінують зґвалтування. Жертвами парламентаря за останні 10 років стали 7 людей. Це не перший випадок, коли Еванса обвинувачують у секс-злочинах. Поліція затримувала його вже двічі – у травні і в червні. Тоді ЗМІ повідомляли, що жертвами Еванса, який 3 роки тому публічно зізнався в гомосексуалізмі, були чоловіки. Американці згадують сумну дату. Рівно 12 років тому стався найбільший терористичний акт в історії людства. 11 вересня 2001 року терористи-смертники атакували Всесвітній торговельний центр у Нью-Йорку. Вежі-близнюки завалилися. Була зруйнована ще одна будівля. Трагедія забрала життя близько 3 тисяч людей і стала поворотним моментом у внутрішній міжнародній політиці США. Сьогодні Барак Обама візьме участь в урочистих заходах, які почнуться хвилиною мовчання на галявині перед Білим домом. Жалобні церемонії відбудуться в Нью-Йорку, Вашингтоні та у місті Шанксвіль, штат Пенсільванія. Про інші події в огляді Анни Боль.
Грандіозна рятувальна операція в історії мореплавства. 300 мільйонів доларів бюджету, півтисячі техніків. В Італії готується до підняття затонулого судна «Коста Конкордія». Круїзний лайнер наштовхнувся на скелі в січні минулого року. Загинули 32 людей. Гігантське судно завалилося на бік. Величезний корабель вагою 114 тонн уже просів на кілька метрів, тож піднімати «Коста Конкордію» з морського дна потрібно якнайшвидше. Під водою вже змонтували спеціальні платформи. Потім за допомогою плавучих кранів спробують вирівняти корабель. Тоді відшвартують у найближчий порт. Та в самостійну морську подорож лайнер уже навряд чи вирушить. «Коста Конкордію» планують порізати на металобрухт. Медична марихуана не тільки для дорослих. Губернатор американського міста Нью-Джерсі дозволив лікувати дітей препаратами з вмістом наркотику природного походження. Здебільшого подібні методи необхідні важкохворим. За новим законом лікарі зможуть призначати неповнолітнім пігулки, краплі, сиропи з марихуани. Щоправда, лише за згодою батьків. Скромний подарунок для папи Римського. Італійський священик презентував папі Франциску 20-річний автомобіль. Ренцо Дзокка пояснив свій чинок просто. Це реакція на заклик понтифіка до служителів церкви – відмовитися від розкішних дорогих машин. Та священик здивувався, коли глава Ватикану із вдячністю погодився прийняти його дарунок. Папа Франциск довго не роздумував. Одразу сів за кермо і поїхав на заплановану зустріч. Зізнався, що у себе на батьківщині в Аргентині водив саме Рено 4. Розпродані знімки з останньої фотосесії Мерлін Монро. Їх вартість оцінювали у 10 тисяч доларів. Та учасники аукціону довго торгувалися за легендарні фотографії. Продали збірку світлин за 41 тисячу доларів. Знімки зробив фотограф Берт Штерн у 1962-му, за кілька тижнів до смерті голівудської актриси. Майстер працював без асистентів. Показав одну з найпривабливіших жінок планети у казково-романтичному образі. Анна Боль, новини, телеканал Інтер. На Кіровоградщині у селі Цвітне колишні жителі великих міст утворили екопоселення. Вони називають себе анастасійцями, створюють родові гнізда, відмовляються від сучасних технологій і практикують натуральне господарство. Цей рух виник у Росії після виходу у світ серії книг Володимира Мегре про жінку на ім'я Анастасії, яка мешкала в тайзі без одягу та житла. Українських екопоселенців відвідала Олена Бринза. Усміхнені обличчя і розмови про життя в гармонії з природою. Екопоселенці частенько збираються разом за великим столом, щоб скуштувати плоди своєї праці. Арбуз вирощений на своєму огороді без ГМО, навіть без полива. 4 роки тому 36-річний Володимир Величко жив у Одесі, працював кухарем, допоки не познайомився з філософією анастасійців. Коли почали узнавати, що це, кажеться, не ми одні такі, то воно, звісно, вдохновило. І що створюються вже везде, по всьому світу. Тепер він із дружиною та дочкою живуть у маленькій хатинці, мають присадибну ділянку, працюють на землі. Родина відмовилася від побутової хімії, телевізора, м'яса та шкідливих звичок. Стали більше уділяти часу прогулкам на природі, своєму здоров'ю, мабуть, навіть просто висипатися. Ну так, да. Тобто тебе ніхто не гонить, що 8 часов треба бути на роботі. Всього у селі Цвітне мешкає з півсотні екопоселенців. З вигод цивілізації користуються лише електрикою та водопроводом. У вільний час чоловіки займаються різб'ярством та бджільництвом. Жінки – петриківським розписом і створенням іграшок. Тут вольність, свобода духа, розумієте? От це те, к чому може бути стремитися кожен чоловік. От бути незалежним, свободним. З місцевими мешканцями екопоселенці майже не спілкуються. Сільський голова запевняє, ніхто нікому не заважає. Я, можливо, трохи їх і не розумію, там, можливо, тому що є такі люди чи жителі, вони мають там одну-дві вищі освіти, але чомусь своє вміння, свої знання не використовують практично. Натомість анастасійці планують розширюватися і ще більше наблизитися до природи. Продовж наступних 3 років хочуть побудувати собі будинки з природних матеріалів і максимально відмовитися від благ цивілізації. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Понад 200 гірників сьогодні терміново евакуювали шахти імені Артема в Артемівську, це на Луганщині. Там на глибині більше 500 метрів сталося задимлення. За попередню версію спалахнув газ метан від іскри шахтарського обладнання. Подальшого горіння не було. Але гірникам довелося припинити роботи і підніматися на поверхню. 2 шахтарів перебували в осередку надзвичайної події. Одного вже знайшли. Його з опіками дихальних шляхів доправили до лікарні. Другого ще шукають.
На цей час у шахті перебуває 16 працівників, які виконують дії, спрямовані на підтримання роботи шахти, і їхній безпеці нічого не загрожує. Наразі причини аварії та збитки встановлюються ще. Тисячі киян от уже другий тиждень запізнюються на роботу і в штовханині намагаються потрапити в салон міської електрички. Потяг, який у години пік має курсувати з інтервалом у 15 хвилин, затримується майже на годину. На платформах натовп у вагонах тиснява. Василь Зима спробував сісти у переповнений вагон. Вона мала стати рятівним потягом, а стала ареною битви. Міська електричка, яка звільняє мешканців Лівобережжя від заторів і доправляє їх у центр, з початку осені працює через пень-колоду. Повинна ходити кожні 17 хвилин по нормативам, але, як ми бачимо на практиці, приходиться чекати півгодини 35 хвилин. Сергій перевіряє розклад. Потяг має бути о пів на дев'яту, але на пероні люду дедалі більше, а замість електрички гримить колією довжелезний товарняк. А електрички де? Ні. Де електрички? Ні, ні, ні. Замість того, щоб йшла електричка, так у нас товарняки три, то тягачі проходять, ждемо електричку, називається. Ко всьому відносимося з юмором. Називається «Смех сквозь сльози». Штурмувати приходиться вечором теж. От зараз приїде електричка, ви подивіться, як ми будемо туди садитися. 40 хвилин очікування, і електричка підійшла. Нетривалий штурм, нас притисли до дверей. Їдемо. На Петрівці люди виходять, біжать до метро. Більшість із них на роботу вже спізнились. Шановні директори компанії, фірм та підприємств, якщо ваші співробітники запізнюються на роботу, не потрібно їх сварити. Можливо, просто вони дістаються до робочого місця міською електричкою. А тому розраховувати на те, що вона прибуде на платформу вчасно, не можуть. Навіть керівництво «Київпастрансу» без сили. Кілька потягів зараз у ремонті, а 6 електричок мало. Та й борг наразі є у КМДА перед залізничниками. 58 мільйонів гривень за ремонт. Хоча почали вже гроші потроху віддавати. Всі міри і все, що є, городська адміністрація прилагає всі усилля і по графіку фінансуємо, щоб все-таки встановилися електрички, пройшло нормальне по графіку фінансування, і щоб ми буквально где-то завтра, післязавтра інтервали встановили до 20 минут. Навіть якщо відремонтують вагони, каже чиновник, не факт, що вони знову не зламаються, адже ці електрички – справжні ветерани пасажироперевезень. Нових купити нема за що. Тож киянам поки розслаблятися не варто. Василь Зима, Максим Чеблін, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер». Для польоту на Марс відібрали 16 українців. Голландська компанія Mars One, яка займається організацією пілотованого польоту на Марс, підбила підсумки першого раунду відбору майбутніх астронавтів. Всього було отримано трохи більше 200 тисяч заявок, зокрема майже 2,5 тисячі з України. Перший етап вдалося пройти 16 українцям. Серед них одна жінка, 19-річна Діана Галинська з Кіровограда. Найстарший потенційний космонавт – 58-річний киянин Володимир Антоненко. Передбачається, що учасники експедиції, вони ж перші зоряні колоністи, повинні долетіти до Марса через 10 років у квітні 2023-го. До речі, моя колега Анастасія Даугле також подавала заявку на участь у космічній Одіссеї. На жаль, а може і на щастя, Анастасія залишиться з нами і продовжуватиме вести випуски подробиць. Не пропустіть о 20-й. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Пропоную залишатися з телеканалом «Інтер». Далі ток-шоу стосується кожного. Тема сьогоднішньої програми – бізнес на благочинності. Хто і яким чином заробляє на чужому горі? Відповідь на це питання отримаєте просто зараз. А я бажаю вам вдалого вечора і прощаюся до завтра. Хай щастить!